Єгипту має вам прийти Месія. У другому турі конкурсу учасники виконували уривки творів української класичної та сучасної прози і поезії. Після виступів конкурсантів на сцену запросили студента із Харкова Валерія Бондаренка. Буду просити, щоб ангел допоміг тобі, щоб зміг, як Бог, биться, щоб живим прийшов з боротьби. Дивився перший тур, як ребята розповідали, і мені дуже хотілося на сцену, дуже прикро було те, що я не міг піти, але сьогодні моя мрія здійснилася. Вірш Валерія Бондаренка у програму внесли поза конкурсом, розповідає голова журі Тарас Жирко. Валерій Бондаренко прочитав свій фрагмент з поеми «Іван», яка просто нас всіх вразила. Як розповів під час відкриття конкурсу голова журі Тарас Жирко, цього року із 19 учасників – два хлопці. Вадим Доценко, аби взяти участь у конкурсі, приїхав на Волинь зі столиці. Я російськомовний, але професія вимагає, і те, що я живу в Україні, вимагає знати, любити і цінувати українську. Мені 35 років, це для конкурсу вже така крайня категорія. У конкурсі беруть участь студенти і молоді актори із Києва, Харкова, Запоріжжя, Херсона, Житомира, Львова та Луцька. Нам дуже сподобалося місто, воно таке затишне, таке приємне і гостинне. Це величезний досвід для акторів, для студентів. У тебе третій курс, і ти вже маєш право виходити на сцену, на глядача. Це такі емоції. Діти виявилися набагато кращими, ніж були в відео своїх візитках. Ми даємо їм шанс ще раз усім виступити і висловити квінтесенцію кожного твору в поєднанні, з такою наскрізною думкою Лесиної філософії. У фоє театру розмістили дві виставки. На одній – фотографії і нагороди учасників конкурсу у різні роки. В іншому залі – виставка малюнків учнів Луцької художньої школи, присвячена 150-річчю від дня народження Лесі Українки. Композиція називалася «Квіти Маргарити», де моя героїня переживала спершу зневіру у собі, і вона сумнівалася, що вміє вона взагалі любити, а потім через жовті квіти, через якусь трансформацію, на яку надихнула її саме історія майстра і Маргарити, вона відновлює в собі ці сили любити. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.